У Дніпрі не вщухає скандал навколо комунального підприємства Ритуальна служба днями Олександра Тюменцева, Красногвардійський районний суд Дніпра поновив на посаді директора підприємства, але потрапити на своє законне місце. Роботи чоловік не може з 27 лютого. Тюменцев запевняє, на власні очі бачив, що в КП чергує наймана охорона, але двері приміщення ніхто не відчиняє. Нагадаємо, Олександра Тюменцева усунули з посади комунального підприємства Ритуальна служба 5 грудня минулого року, коли він був у відпустці. Тоді на місце директора призначили іншого керівника Ванду Сіровську. На сайті міської ради саме вона досі вказана як очільниця КП. Мое мнение, будет ликвидировано предприятие и будет создано точно такое же зеркальное предприятие. Ну, будет называться оно не КП, а ДКП, державное предприемство, ритуальная служба. Либо какая-то одна буква, либо одно слово поменяется. Оно будет иметь те же полномочия, что имело КП, которое возглавляю я.